Привіт усім глядачам телеканалу «Ультава». В ефірі для вас працюють вихованці дитячої студії телебачення «Разом». Тобто юні ведучі та кореспонденти. Сідайте зручніше біля своїх екранів. Уважно переглядайте нашу програму. Кличте рідних та друзів. І ми розпочинаємо 444-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Сьогодні у випуску ми вам розповімо про поему казку Володимира Малика «Журавлі-журавлики». Журавель дитинку смиче за косинку, любить дітвору кру-кру-кру. Ось минає тиждень, зранене крило, у Павлика-журавлика майже зажило. Завітаємо до Малоперещепинської школи. Сьогодні програма «Разом» в гостях у Малоперещепинській школі. Рубрика «Флора і фауна» розповість про квіти, які занесені до Червоної книги України. Подивіться навколо, яка краса! Оце, що може бути краще? Хоч і на фоні такої багнюки сірості і такого похмурого неба, позитивні обличчя моїх друзів і, звичайно, прекрасні, неповторні проліски. А ще познайомимо вас із танцювальною родиною «Спіріт». Тут всі друг другу допомагають, і якщо хтось щось забув, вихователь допомагає. Ми! «Спіріт»! Ми приїхали із... Полтави! Показати всім, що ми лучші! Да! Тож канал не перемикайте і уважно програму переглядайте. Перша сторінка нашої програми буде інформаційною. Юні кореспонденти завітали до Полтавської обласної бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського на презентацію книги Володимира Малика «Журавлі-журавлики». Зустрічайте несподівані, яскраві, цікаві і непогані новини для дітей, новини на паркані. Привіт-привіт! І зараз ми знаходимося у Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Петровича Котляревського. І саме зараз ми побуваємо на презентації книги українського письменника Володимира Малика «Журавлі-журавлики». А ви ще не знаєте, хто такий Володимир Малик? Тоді дивимося! Володимир Малик – український письменник, який народився на Полтавщині. Він є автором багатьох творів, а ми вам розповімо про казку-поему «Журавлі-журавлики». Коли цей твір вперше надрукували, то маленькі читачі одразу полюбили цю поему. А йдеться в казки про ті давні часи, коли на нашу рідну землю здійснювали свої спустошливі набіги турецької орди. Під час одного з таких набігів захопили вони в полон маленьку дівчинку – Наталочку. Згодом, повертаючись разом з ключем на рідну землю, журавлик Павлик врятував маленьку україночку з чужоземного ярма. До речі, цю книгу будуть читати не лише полтавські школярі. Колись говорили, що ще не вмерла Україна, до сих пор ще говорить, але ви знаєте, я би сказав, що вона ствердилась, і завдяки таким книжкам вона буде тисячоліття. Журавель дитинку смиче за косинку, любить дітвору кру-кру-кру. Ось минає тиждень, зранене крило, у Павлика-журавлика майже зажило. Ось цими рядками ми і завершимо наш сюжет. Бувайте! Як я обожнюю весну! Сонечко гріє, квіти розквітають,
пташки співають. До речі, про квіти. Усі ми знаємо, що першими навесні квітнуть проліски. А ще ми знаємо, що їх зривати не можна. Адже вони занесені до Червоної книги України. А якщо ви так любите проліски, то ви можете поїхати чи піти до лісу. Та помилуватися їхньою красою. Саме так зробили і наші студійці. Ми знаходимося у лісі. Ми зараз у лісі. В цьому поході знаходяться учні студії разом, старша група, а також середня група. Що я можу сказати? Це дуже круто, це дуже класно. І не дивлячись на те, що йде дощ, і все одно я дуже, дуже щаслива, що ми пішли, тому що це дуже великий шанс випробувати себе. Ми вже 2 години йдемо під дощем, але як подарунок оці проліски в цьому лісі. Подивіться навколо, яка краса. От скажіть, що може бути краще? Хоч і на фоні такої багнюки, сірості і такого похмурого неба, позитивні обличчя моїх друзів і, звичайно, прекрасні, неповторні проліски. Справжня весна. Проліски є справжньою красою весняного лісу. Ніжні квіти стиляють землю голубим килимом, і ці квіти називають вісниками весни. Проліски занесені до Червоної книги рідкісних рослин, що охороняються. Тому, якщо ви побачите ці квіти, то не зривайте їх, а лише милуйтеся красою. Дорівнює 5, 3 плюс 3 дорівнює 8. Ліза, ти що, рахувати не вмієш, чи в школі не вчилась? Я не знаю, що зі мною. Так, треба щось негайно з цим робити. Пропоную завітати до наших юних колег, щоб вони навчили тебе рахувати. Ех, вмовила. Переносимося до рубрики «Шкідні новини». Сьогодні програма «Разом» в гостях у Малоперещепинській школі. Ця поїздка для нашої знімальної групи була надзвичайно цікавою. Адже до селища Мала Перещепина ми приїхали не вперше. Цього разу нас запросили до сільської школи, в якій навчається небайдужа команда юних дослідників. Дівчата, а чим ваша школа відрізняється від інших шкіл? Наша школа відрізняється від інших шкіл тим, що ми дружимо з болгарами, що ми обмінюємося з ними нашими традиціями, а вони нам розказують про свої. В цьому музеї зберігають прапор дружньої країни – Болгарії. Друзі, перед вами камені давніх болгарських міст – Плиске, Охрида, Велике Переслав, Царград, Тирнова, передані нам на перший собор болгар України. В грудні 2010 року до нас в село знову завітали наші друзі-болгари. Вони подарували нам болгарський національний костюм. Існує така легенда, що незадовго до своєї смерті Хан Кубрат зібрав всіх своїх синів і закликав до єдності. При цьому кожному з них дав пучок лози, пропонуючи його зламати. Але це не вдалося нікому. Тоді мудрий батько сказав, що одну гілку може зламати навіть дитина, а єдність – це сила. Малоперещепинська школа може похвалитися і своїми унікальними дружніми зв'язками з Болгарією і своїм шкільним музеєм. Село наше велике, розкидане воно в радіусі 3 кілометри, і от той, хто де проживає, і він на своїй вулиці спілкується з жителями, старожилами і приносить до школи різні матеріали. Настінька, а зараз я хочу, щоб ти звернула увагу на ці старовинні речі.
ці речі – давніх ремесел, якими займалися жителі нашого села. Це годинникова оправа зроблена моєю сусідкою Янко Ольгою Григорівною. Раніше вона займалася подібним ремеслом і виготовляла ось такі дивовижні речі із дерева. Це історія нашого села. От бачиш, раніше люди, які жили в нашому селі, вони дуже займалися різдвярством. Нам передали, дивись, такий красивий підставничок для календаря. У нас багато росте лози. Оце ліжечко для маленьких діток створено нашими людьми. Такі вироби виготовляли. Меблі, столи, стільці. І ось наші дітки відшукали таке ліжечко і передали до нас в музей. Раніше, Настя, не було електропрасок, не було світла. І тому люди з дерева виготовляли такі прасочки. Це називається рубель. Ось дивись, який в нас хороший експонат нам принесли наші діти. Вони відшукали теж у старожилів. Це називається серп. Ним брали пучок любої рослинки і підрізали. І так збирали врожай. А оце дуже унікальна, давня річ. Вручну виробляли шерстяні ниточки. І ось для того, щоб з вовни зробити ниточку, спочатку вовну розчісували на такій гребінці. І тоді далі вже її відповідно скручували в тоненькі ниточки і робили далі одяг. Називається це гребінка. От наші пошуковці її теж відшукали в селі. Жили люди, які шили взуття. Так от для того, щоб пошити взуття із шкіри, треба спочатку було зробити під розмір ноги колодочку з дерева, а тоді на неї одягали шкіру, зшивали і виходило взуття. Таня, а що ці роботи роблять в шкільному музеї? Ці роботи із солоного тіста. Їх робить моя однокласниця Коростельова Аліна. Історія, яку розповіли нам діти про малоперещепинці скарби, дійсно вражає. Адже ця історія відома далеко за межами України. Таня, а що це за малюнки? Це картини, подаровані нам нашими юними друзями-художниками із села Задунаївка. Це болгарське село. На першій картині ми бачимо хана Кубрата зі своїм військом. Напевно, хан Кубрат вирушив один із своїх походів. На другій роботі ми бачимо хана Кубрата зі своїми синами. Напевно, вони вирушили або на полювання, або просто об'їжджають свої землі. Наступна картина, вона показує життя нашого села до тих подій, які відбулися в червні 1912 року. Таня, а що це за хлопці? Це двоє юних пастушків, які знайшли у лісі скарби. Вони просто випасали худобу, і нога одного з хлопчиків провалилася в піщаних дюнах. І вони побачили, що знайшли речі неймовірної краси. Усі ці матеріали почали збирати у музеї з 2011 року. Відвідали Болгарію. Вони були там 2 тижні. Для них були організовані різні екскурсії. Ми
цього року їздили до Білгород-Дністрової фортеці, де відвідали 7-й Всеукраїнський Болгарсько-Український собор, присвячений 25-річчю Дня Незалежності України. Нас вразили хода із костюмів народних. Також ми познайомилися із болгарськими друзями. Ми лише тоді болгарські, коли ми разом! Люблять діти свою школу, турбуються про неї. Подивіться лише на ось ці шпакільні. Їх на деревах шкільного подвір'я безліч. А це свідчить про неабияку любов дітей і до школи, і до свого села. Спеціально для програми «Разом» із села Мала Перещепина Анастасія Біозуб, телеканал «Утава». Танці, танці, танці! Які ж ці танці запальні? Далі ми поговоримо про колектив, який нещодавно отримав нагороду найкращої команди країни. Тож не боріться, танцюйте, веселіться! Канал не перемикайте, наступну рубрику переглядайте. Танцювальна родина «Спіріт» – це найталановитіші танцюристи, які займаються в міському будинку культури. Керівником цього колективу є Ірина Ніколаєва. Саме ці юні танцюристи завжди здобувають перемогу на різних фестивалях та конкурсах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я навчався в колективі «Спіріт». Мені цей колектив дуже сподобався, тому що тут завжди підтримують, тут складні танці, але вони дуже цікаві та красиві. Я займаюся тут уже другий рік, і мені тут дуже подобається, тому що тут дружня атмосфера, всі дружать, ми навіть у названні колектива говориться, що ми сім'я. Мені тут дуже подобається, тут дуже дружній і веселий колектив. Ми тут один одного підтримуємо, їздимо на різні змагання. Тут всі друг другу допомагають, і якщо хтось щось забув, вихователь допомагає. Ти навчаєшся танцювати, дуже гарно танцювати, виступати на різних конкурсах. А мені дуже сподобалися розмінники, які ми танцювали на ЛКС. Полтаво, ти ще такого не бачив. Ми знаходимося у столиці, адже саме тут зібрались найкращі танцювальні колективи. Тож давайте підтримаємо і наше місто, танцювальну родину «Спіріт».
наш коллектив привез 40 детей и 20 родителей группы поддержки. Мы находимся на ЛКС, конкурс в Києві. Дуже интересно и страшно. Мы дуже довго готувалися, ми дуже старалися. Ми всі дуже синхронно станцювали. То, що ми не облажались. Танок був розбойники. Мені дуже все сподобалось, наші діти дуже добре виступили. Я дуже за звання лучшої команди країни, поэтому з'їхали з усіх городів України, і всі дуже сильні. Мені сподобались різні колективи, як вони дуже цікаво і класно танцюють. Всі команди дуже сильні, мені дуже сподобалися танці різних команд, у них були різні стилі. Звісно, мені найбільше сподобалася наша команда, але також мені сподобалися наші конкуренти, команда Blitz. Очень много времени, много месяцев подряд с каждой группой занимались на протяжении очень большого времени. Очень кропотливый такой труд это все. Не все трюки удались, еще есть над чем работать, и это хорошо, значит, надо двигаться вперед, не останавливаться на достигнутом. Будем работать. Мы! Спирит! Мы приехали из... Полтавы! Показать всем, что мы лучшие! Презентації книги «Журавлі-журавлики» побували. Дізналися, що проліски зірвати не можна, адже вони занесені до Червоної книги України. До Малоперещепинської школи завітали. Познайомилися з танцювальною родиною «Спіріт». А нам час завершувати 444-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Бувайте і наші гасла не забувайте. Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Бо нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат. Єднає ми дорослих і малят. Для вас тепло, засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір. О,
говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір, говоримо вам. Надій нас з'єднало, на слово разом. Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити.